Масні плями, мертва риба та жовта вода. Такі сюрпризи вже кілька тижнів знаходять не лише на пляжах Дніпропетровщини. У дренажному каналі поблизу села Шульгівка дачники також втратили улюблене місце для купання. Що трапилося з їхньою водоймою і кого в тому звинувачують? Розбирались наші кореспонденти. Ще місяць тому в цій водоймі за звичкою купалися і діти, і дорослі. Тепер люди не наважуються зайти у воду. Ужасная вода, и нельзя купаться. Ну, действительно, подошли, смотрим, ну, ужасно. В этом году я ни разу не купалась. Восьмирічна внучка Галини після останнього купання поскаржилася на погане самопочуття. Бабуся підозрює, що йдеться про отруєння водою. Я даже не знала, чого. Ну, коли прийшли в магазин, жінки сказали, що на електроні отравилось багато дітей, бо покупались в річці. Якраз в то время і моя купалась. І зразу я обнаружила, що це тільки так. Дісталося і домашнім улюбленцям. Цей песик впав у воду з містка. Ветеринари відвели, говорять, це тяжке отравлення, тому потім еле-еле вичухали її. Дачники кажуть, нещодавно вода змінила колір, почала смердіти, а все живе з неї просто зникло. Жаби навіть кричали, квакали. Зараз нема ні риб, ні жаб, нічого, тишина. Майже одразу місцеві активісти звернулися по допомогу до владних структур. Одразу було направлено звернення до екологічної інспекції, направлено звернення до МЧС, бо саме вони мають реагувати найскоріше. Були в перші ж дні після нашого звернення здійснені аналізи, які МЧС спільно з лабораторією СЕС відібрала. Такі аналізи брали вже двічі. Перше у цій воді виявили сальмонелу, вдруге результати були кращі. Тепер чекають третього аналізу – контрольного. Розповісти про хід справи більше у Петриківській районній державній адміністрації нам відмовили. Сказали, виконувачка обов'язків голови прийняти нас не зможе. А чому не зможе нас прийняти? Відмовилась, не пояснювала причину. А у Держпродспоживслужбі пояснюють, для дренажного каналу такі забруднення – це норма. Там є перевищення будь-яких показників, але ж можна підкреслити питання стосовно того, що дренажний канал та вода дренажного каналу не може бути використана ні для зони рекреації, ні у будь-якому випадку як можливість використання як питної води. Аби нагадати про це місцевим, повішали попередження, що не прийшлося до смаку дачникам. 30 років не було, а зараз він технічний став. А тепер він став технічною спорудою. Не переконує така аргументація і місцевих активістів. Дренажні канали, які йдуть від Шульговки до Дніпродзержинська, це місце масового відпочинку населення. Тут дуже багато садових спільнот, люди користуються цією водою, люди там відпочивають. Аби такий неофіційний відпочинок знову зробити безпечним, вони провели власне розслідування. Замовили пробу води ще в одній лабораторії. Кажуть, результати отримали очікувані. Забруднення було саме господарсько-побутовими стоками або животноводчими. 100% викиди це явище техногенного характеру було. У забрудненні води активісти підозрюють місцеву звіроферму. Ми точно знаємо, що в них немає системи очистки таких відходів і ну, у нас є питання, куди ці відходи діваються. З керівництвом звіроферми нам вдалося поговорити лише по телефону. Та всі звинувачення там відкидають. Слів в канал не робили, у нас є санітарна машина, паровоз компанії з Петриковської комунхозом, який вивозить нас відходи з підприємства. Сьогодні у дренажний канал вже повертаються його водні мешканці. Та екологи запевняють, забруднення пішло далі. І проблема з водоймами комплексна. Недарма мертву рибу, масні плями та жовту воду спостерігають і в Кам'янському, і в самому Дніпрі. Яна Гончарова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.